Гвардійський клас цьогоріч сформовано у Черкаській гімназії номер 9. За словами директора школи Ірини Топчій, щороку у навчальному закладі серед семикласників проводять конкурсний відбір та формують класи з поглибленим вивченням предметів. Традиційними є напрями фізмат, хімбіо, економічний та гуманітарний. Цьогоріч додали специфічний – гвардійський. 25 хлопчаків виявили відповідні здібності та бажання навчатися у класі з поглибленим вивченням військової справи. Активну участь у навчанні гвардійців братимуть викладачі Черкаської пожежної академії. В них додається частина військово-спортивних видів спорту, які будуть викладати викладачі пожежної академії. В них додається історія військова історія українська, починаючи з часів козацтва, починаючи з традицій таких класичних. Це все буде вивчатись за авторською програмою, яку наш вчитель розробив, затвердив, і вона цікава буде для дітей 8 класу.